Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Вітаю. До 8 зросла кількість постраждалих у Харкові внаслідок вчорашнього удару росіян. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синігубов, загалом було 4 прильоти, 3 з них у Київському районі. Окупанти поцілили по приватному сектору. З-під завалів рятувальники деблокували літнього чоловіка, його ушпиталили. Пошкоджено понад 20 будинків. Більше про наслідки удару – далі. Марина притискає до грудей донечку. Дарина налякана. Її мама теж ледь на силу опановує себе. Услышала писк, такой свист сильний. И быстренько ребенок на полу был, схватила его, и очень большой взрыв. Повылетало окна, штукатурка посыпалась, а я быстренько схватила ребенка и текать в кухню. Больше я ничего такого даже и вспомнить не могу. Трусила всю. Найпотужніший удар прийшовся по цьому приватному будинку. Він наполовину зруйнований. Одразу стало відомо – під завалами хазяїн. Він подавав голос, він казав, що добре себе почувається, незважаючи на те, що в нього повністю передавлені були ноги, передавлені плитами. У бетонній пасті 77-річний чоловік провів майже годину. З ним постійно розмовляли рятувальники. Скажіть мені, будь ласка, ви привалений? Так, поясниця привалена. Ноги відчуваєте? Відчуваю. Рятувальна операція тривала годину. Складність була в тому, що велика, майже наполовину будинок був зруйнований, і всі ці бетонні конструкції, плити знаходились на цьому чоловіку, і він лише дивом залишився живим під уламками цих плит, конструкції житлового будинку. Але ж все ж таки рятувальники змогли дістатись до нього і вилучити його з завалів. Чоловіка обережно переклали на медичні ноші і винесли до карети швидкої. Донька постраждалого чоловіка каже, вмовляли батька виїхати, не схотів. Я пропонувала, але він не хотів. А де мати не було, вона уїхала. Загалом постраждало 8 людей – 5 чоловіків та 3 жінки. Неподалік від місця удару рятувальники знайшли ще один нерозірваний боєприпас. У Київському районі приватний сектор, приватна забудова. Знову ж таки, поліція наразі оповіщає все населення, буде організовувати евакуацію спільно із ДСНС. Є інформація про нерозірваний, відповідно, боєприпас. Ну і далі вже будемо проводити всі необхідні роботи щодо його знешкодження на місці. Ще одна авіабомба поцілила по Салтівському району в гаражний кооператив. Зруйновано 70 гаражів, пошкоджено 22 автомобілі. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».